Спостерігачі громадянської мережі «Опора» двічі викликали поліцію на засідання окружної виборчої комісії номер 166, каже координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка. На засіданні окружної виборчої комісії номер 166, нагадаю, це безперервне засідання, яке розпочалося 21 липня о 20-й годині. Вже ближче до ранку спостерігач «Опори» зафіксував, що будівлі, де знаходиться ця ОВК, в одному із приміщень члени дільничних виборчих комісій проводили чи то запис, чи то виправлення в бланках протоколів про підрахунки голосів. Оскільки нам невідомо, які саме вони дії вчиняли, але, на нашу думку, тут і ознаки правопорушення, ми звернулися в правоохоронні органи для того, щоб вони з'ясували усі обставини та, якщо є склад злочину чи правопорушення, склали відповідний протокол. Представник від творчого об'єднання «Нівроку» Олександр Домбровський розповідає, спостерігачі зафіксували можливі порушення у ніч підрахунку голосів на 164-му виборчому окрузі. Три випадки було нашими спостерігачами конкретно зафіксовано, коли члени дільничних комісій мали при собі печатки. І, як уже поліція повідомляла, намагалися якісь робити виправлення. Ну, наголошую, законом заборонено вивозити печатку з виборчої дільниці. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик повідомив, що не зафіксував порушень, які би вплинули на результати виборів. Фіксувалися деякі певні процедурні порушення, вони були незначними щодо процесу запаковування тих чи інших документів, щодо процесу взагалі підрахунку голосів. Так? Тобто були до нас там звернення, навіть до наших спостерігачів, щодо тих ситуацій, які що вписувати в графі предмети, що таке предмети, так? От, були такі питання там щодо бюлетенів, які не підлягають врахуванню. От, тобто, говорить про те, що десь члени дільничних виборчих комісій, можливо, потрібно було більше попрацювати щодо підготовки. Поліцейські склали 7 адміністративних протоколів про можливі порушення під час засідань окружних виборчих комісій номер 164 і 166, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Йде мова про ДВК з Кременецького району, голова комісії, де в туалеті нібито, на думку представників одного з кандидатів, вносила зміни до протоколу. Насправді, коли розібралася, вона просто була перша зала комісії, десь не знала, як писати порядок, скажімо так, чисто технічна помилка. І тому, щоб не забути, вона олівцем собі вносила, записувала ті зміни, які сказали їй на ОВК, і вони потім згодом мали повернутися відповідно на свої ДВК, переписати цей, внести уточнення в цей протокол, підписати і знову приїхати на ДВК. Що вони, до речі, вже і зробили, зараз успішно вже здалися. У двох інших випадках, де депутат обласної ради також помітив, нібито вносяться зміни. В тих таких двох випадках також інформація не підтвердилася, також була технічна помилка. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини.